Канал «Книги Солов'їною» презентує для вас стислий переказ книги «Острів скарбів». Автор – Роберт Луїс Стівенсон. Сюжет роману розгортається в Англії у 18 столітті. В одному з готелів під назвою «Адмірал Бенбоу» міста Брістоля оселилась цікава людина – Біллі Бонс. Він був скромною людиною і багато не розмовляв. Власниця цього закладу, Хокінс, і її син дуже добре відносились до постояльця. Джим, син власниці, навіть виконував невеликі завдання Біллі і називав його капітаном. Якось у домі з'явився чоловік, що шукав капітана. Між ними зав'язалася сутичка, після якої капітан дуже сильно захворів, хоча й не був поранений. З кожним днем капітан ставав все слабшим. Він сказав Джиму, що пірати полюють на його скарб, і якщо йому прийшлють чорний знак, то треба йти до лікаря і накрити на судні усю шайку Флінта. Через деякий час на порозі з'явився сліпий, який передав капітану чорний знак. Капітан невдовзі помер від апоплексичного удару. А Джим з матір'ю відімкнули моряцьку скриню, бо хотіли взяти гроші, які заборгував їм капітан. Та не встигли цього зробити, бо в будинок увірвалися моряки і захопили скриню із грішми. Але вони шукали ще й якісь папери. Не знайшовши їх, вони вчинили сварку і сліпий П'ю помер. Джим вирушив до лікаря. Вони розкрили пакунок і побачили папери капітана, серед яких була карта. На цих паперах було зазначене місце, де захований скарб. Доктор Лівсі, містер Трелоні, Джим Гокіне, а також Редрут, Джойс та Гантер зібралися вирушити на пошуку скарбу. Тривали збори до відплиття. Довго з'ясовували склад команди та умови плавання. Одного разу містер Трелоні зустрів на березі моряка, який хотів найнятися хоча б кухарем на яке-небудь судно, щоб піти у море. Звали його Довгий Джон Сілвер. У нього не було однієї ноги. Та крім одного кухаря, капітан найняв цілий екіпаж. Сілвер і Трелоні за кілька днів набрали команду справжніх випробуваних моряків. Адже новий кухар знав усіх моряків у Брістолі. І ось нарешті корабель «Еспаньйола» вирушила до острову скарбів. Одного разу Джим випадково почув розмову Сілвера із матросами. Із цієї розмови він довідався, що готується зрада. Дочекавшись слушної нагоди, він розповів про все доктору Лівсі. Доктор, Трелоні, капітан Смоллет та Джим зібралися на нараду. Герої висадились на острів. Поведінка команди стала дуже загрозливою. Сілвер був тепер фактично капітаном, і заколотницька команда слухала тільки його. А чесні матроси були не дуже тямущі. Джим став свідком того, як Сілвер убив одного із членів команди, якого запідозрив у зраді. Потім, блукаючи по острову, він зустрів чоловіка на ім'я Бен Ган. Моряк розповів, що вже 3 роки живе один на цьому острові, а раніше служив на кораблі Флінта. Він попросив Джима замовити за нього слово перед капітаном. Заколот на кораблі було викрито, але капітан, лікар та сквайр все-таки дістались неушкодженими до берега. Там на них чекав ще один бій з піратами, який вони також витримали. Усі вважали, що Джим загинув. Аж раптом з лісу вийшло хлопчисько, живий та неушкоджений. Він розповів про свої пригоди і про Бена Гана. Друзі переховувались у надійно захищеному місці. Звідти вони могли відбивати напади піратів. Останні намагалися домовитись, висунувши свої умови, але капітан та його товариші не погодились. Тоді пірати знову атакували. Після мужньої боротьби друзі змусили піратів тікати. Джим розшукав човник Бена Гана і поплив на ньому до Еспаньйоли. На шхуні не було жодного з піратів. Живим залишився тільки Генц.
Джим не мав до нього довіри, але йому був потрібен помічник, щоб врятувати шхуну. Генц справді планував убити хлопця, але загинув сам. На кораблі скрізь були сліди пияцтва піратів, і Джим подумав, що, мабуть, вони напилися і повбивали один одного. Джим успішно доплив шхуною до берега. Повернувшись на берег, Джим знайшов у схованці замість своїх друзів 6 піратів. Вони хотіли вбити хлопця, та Сілвер заперечив. Тож Джим залишився у заручниках. Згодом до піратів привели і доктора Лівса, і Джим розповів йому про еспаньолу. На наступний день пірати, взявши з собою Джима, ідуть шукати скарби. І незабаром вони натикаються на скелет. Сілвер розуміє, що це компас, один із жартів Флінта. Раптово пірати чують голос Флінта. У жаху вони зупиняються і не можуть іти далі. Сілвер переконує всіх, що це голос живої людини. І незабаром пірати розпізнають голос Бена Гана. Пірати продовжують свій шлях і знаходять величезну яму, у якій явно вже хтось копався. Пірати розуміють, що скарб вже знайдений. І саме з цієї причини капітан і віддав карту. Пірати намагаються напасти на Сілвера, але він виявляється сильнішим і спритнішим. Крім того, капітан, доктор, сквайр і Бен Ган нападають на піратів із засідки. Виявилось, що Бен вже давно знайшов скарби і переніс їх у свою печеру. Кілька днів герої перетягують скарби на корабель. А незабаром вони попливли з острова, залишивши там 3, що залишилися в живих піратів. Сілверу вдається зникнути в одному з портів, прихопивши частину скарбів. Бен Ган допоміг йому зробити це, тому що смертельно боявся Сілвера. Повернувшись до Англії, герої стали багатими людьми. Тільки Бен Ган розтратив за кілька днів усі свої скарби. Сквайр взяв його на роботу садівником. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, це можна зробити на карту Приватбанку, через Buy Me a Coffee або стати спонсором на YouTube. Ваші донати допомагають каналу розвиватися. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ та слухайте українською мовою.